Міноборони спростували інформацію про обстріл українськими військовими російського прикордонного пункту Довжанський. Села АТО не відкривали вогонь з мінометів чи артилерії по лінії кордону, заявляють у відомстві. До того ж, таку зброю на кордоні використовують лише терористи. Я нагадаю, між українськими силовиками та терористами стрілянина зчинилася напередодні. Бойовики відкрили вогонь із мінометів, і одна із мін розірвалася біля пункту пропуску. За інформацією російської сторони, поранений російський митник. Слідчі з Росії збирають докази обстрілу їхньої території. Москва вже висловила різкий протест і вимагає від Києва негайного розслідування обстрілу російського прикордонпункту. Про це йдеться в заяві МЗС Росії.